Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана, і я колекціоную гудзики. Сьогодні ми з вами йдемо в гості. Йдемо в гості до мандрівника, письменника, захисника Чернігова Олександра Волощука. Він втілив в життя не одну свою мрію. Він побував в 60 країнах. Він купив і відремонтував будинок своєї мрії. Я сподіваюся, вам сподобається. Ходімо, побачимо. Будинок 19 століття, точної дати ніхто не знає. Я ще не встановив. Один із сусідів називає мені дату 1852 рік. Я в це не дуже вірю, чесно кажучи. Я більш схильний вважати, що це десь приблизно 1880-ті роки. Воно десь простежується по документах? Ні. На жаль, документів я ще не бачив. Хотілося б їх пошукати. Для цього треба вільний час мати. Мабуть, певні зв'язки в цих колах. Значить, це дубовий зруб. Обшитий дошками як ззовні, так і зсередини. Ставні, налічники, різьблення ще збереглося. Все рідне, так? Так. Там ще ковані гвозді, цвяхи. Тобто він, перестояв Першу світову і Другу світову. Так. Тому що, хто не знає, Чернігів в Другу світову був багато спалений, багато будинків постраждали, багато згоріли. Ну от і цю війну українсько-російську він теж. Будемо сподіватися, перестоїть. Хоча тут неподалік були руйнування, пошта згоріла. Цей будинок, слава Богу. Тільки вибуховою хвилею трошки були пошкоджені димарі. Ага. Я його потім перекладав, коли вже цей будинок встановив, ця частина. А можна спитати, чому ви вирішили придбати саме цей? Ви щось шукали чи вам запропонували? Тобто, як ви вирішили? Взагалі-то в мене була давня мрія мати своє, жити у своєму, у дерев'яному, саме дерев'яному і бажано старому будинку. Але це була мрія, тому що було бажання, не було можливості. А цього року можливість така з'явилася. І влітку я почав шукати будинки. Впродовж 10 днів я обходив всі райони міста з приватною забудовою, шукав, де що продається, і одночасно в інтернеті теж шукав. Спочатку в мене було 7 варіантів будинків, потім по ціні я зосередився на 3 варіантах. Один варіант був цей, він був найдорожчий. Потім був варіант на Кавказі, на вулиці Новій, біля валу. По місту знаходження він був якби найкращий. І ще один варіант був на вулиці Гончій біля католицької церкви. Той варіант був найдешевший, але коли я туди потрапив, то я зрозумів, що мені ремонт обійдеться чи не більше, ніж за ту суму, яку я купив. Варіант на Кавказі мені теж не підійшов, тому що, по-перше, нема землі, а по-друге, одна з кімнат взагалі без вікон. А цей варіант мені сподобався найбільше, тому що тут, по-перше, і мені сподобався дуже фасад, тобто старовинний будинок, воно видно з першого погляду. По-друге, земля. 3 сотки земля, сад, плодові дерева, кущі плодові. От. І вже потім, коли я почав тут жити, я дізнався, що в цьому будинку жила історична особистість, іменем якої названа одна з вулиць в Чернігові. Олексій Павлович Фльоров, перший ректор Чернігівського вчительського інституту, який зараз Державний педагогічний університет. І цей факт додав мені наснаги, скажімо так, і я зрозумів, що не просто треба тут жити, а треба це відновити і створити таку атмосферу, яка б максимально відповідала тому часу, коли тут жила сім'я Фльорових, а це були 40-50-ті роки. І тому пріоритет в цьому будинку в мене старим речам. Всі ці 4 вікна на цьому фасаді, на цьому боці фасаду, це моя частина будинку. От ви бачите дошки ще з 19 століття, як і ставні, як і налічники, як і різьблення. Я не хочу тут нічого міняти. Єдине, що навесні, за допомогою дерев'яного мережева Чернігова, я хочу провести реставрацію. Добре. Прийдемо тоді до вас ще раз в гості. Так, да. Дещо тут буде пофарбовано в білий колір, ставні. Оця от кутова колона. Хочу відновити різьблення під дахом, теж пофарбувати. І все це буде пофарбовано в білий колір, щоб був контраст
білого оздоблення з темними стінами. А сам будинок, думаєте, залишить такого? Так, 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 так. Саме залізничний ліхтар. Тут є клеймо. Октябрська железна дорога, 1940 год. Це я коли був на службі на півночі області, в селі Перепис. Оцей ліхтар я там знайшов, там неподалік залізниці. Мабуть, хтось із господарів цього будинку був залізничником. От. Я зараз цей ліхтар використовую за призначенням. У мене туалет на вулиці, і коли я в темноті йду до туалету, я запалюю тут свічку. Ось вона тут. І з ліхтарем йду. І він працює. Свічі собі, да, і він працює. І він працює. Таким чином отримав друге життя в цьому будинку. Ну, тоді давайте ще скажемо, що оце все залишилось від попередніх власників, так? Так, майже всі ці речі залишились від попередніх власників. Щось я знайшов в сараї, щось на даху будинку. Цю ступу мені привезли з Городні. Таких уже речей мало. Попередні власники – це перші, бо я читала трошки в інтернеті. Що... Ні-ні-ні, це вже далеко не перші. Тут просто якось будинок передавався по наслідству, ця частина. Спадок, так? Да? Так. Найвідоміші люди, які тут жили до цього, це родина Олексія Павловича Фльорова. Давайте. Першого директора Чернігівського вчительського інституту, який зараз під університет. Угу. Це також майже всі ті речі, які були знайдені тут, залишились від колишніх господарів. Трошки детальніше покажемо, бо в мене... Тож, коли показую барахолку, от люди і просять щось придбати старе на згадку. А це от оці гвістки, оце от сікатор і інші речі, це було знайдено під час земляних робіт. На городі, в саду. Давайте ще скажемо, що це у нас будинок знаходиться в такому місці, де люди жили тисячу років тому. Да. Це у нас дуже-дуже саме древня частина міста. Вона багато чого бачила, багато фактично, чого пережила. Фактично, це Чернігівський Поділ, якщо порівнювати з Києвом. Кухню я залишив майже такою, якою вона і була. Просто трошки тут он, лошадіної колекції повісив, нагайки, підкови. Ага, зараз покажу. Оце бурдюк монгольський. Ви там були? Так, да, звичайно, я там двічі був в Монголії. Третій раз планував пройти пішки через пустелі Гобі, але завадив оцей істерія з коронавірусом. Монголія тоді закрилась, та мрія залишилась нездійсненною. Навіть не мрія, а це вже була мета, я готувався. Все було готове, але... Так, а ну скажіть, кошенят віддаєте? Чи так, собі лишаєте? Так, да, у мене залишилось двоє кошенят із чотирьох. От, віддаю їм зараз 2,5 місяці. Дві дівчинки. О, красунечка. Оця сіра дівчинка і ще руда. Котята виховані, дуже активні, інколи посуд б'ють, на лоток ходять. В цьому плані проблем з ними нема. Таким красуням дозволено. Боже, яка красуня. Так, чернігівці, область, кияни, хто приїжджає, кому кошенят? Це у мене на кухні такий куточок Аргентини. Аргентинський прапор, і ліворуч від нього стоять калібаси. Я дуже люблю національний напій Південної Америки, в Аргентині, в Парагваї, як і мате називається. От з таких посудин п'ють мате. Калібаси – це калібаси. Саме назва посудин? Оце калібаса, і це калібаса – це аргентинський, а це матера. Із матер п'ють в Парагваї, так називають.
Ця, до речі, матера, вона доволі стара, їй більше 40 років. Вона шкіряна, чи мені здається? Вона шкіряна, обшита шкірою, вона дерев'яна, обшита шкірою. І напис іспанською мовою «Хесус мі амігофіл» – «Ісус мій друг». Ну, трубочки, через які п'ють мати, бомбілі вони називаються. Металева? Є металеві, є дерев'яні. Ага. Це такий шматочок Південної Америки, Аргентини. На пам'ять про мандрівку п'ятирічної давнини туди. А ви як вирішуєте, в яку країну би ви хотіли поїхати там тепер? От як ви готуєтесь? Як ну, взагалі-то кожну мандрівку свою раніше я планував за кілька років до її здійснення. Для того, щоб був час підготуватися. І готувався впродовж 2-3 років. Умивальник типу Майдадир. Умивальник, я звернула увагу на вазочка в техніці клазани. Я вирішив не робити ніяких удобств. Хочу зберегти все це, як є. Тобто цей Майдадир в мене залишиться. Ніякого водопроводу. Просто єдине, що просто пробив скважину. А хтось каже, незручно воду носити. Якщо мені ж не потрібні зручності. Ага. Я хочу ви не шукаєте зручності. Да, я хочу таке. Я хочу, щоб у мене туалет був на вулиці. Хочу, щоб у мене був саме такий от умивальник. Мені не потрібна каналізація. Кажуть, що роді дівчатка кошенята – це рідкість. Ну, от народилося від однієї кішки за один раз. Четверо кошенят, з них двоє рудих дівчаток. Красивочка. Одну вже забрали, а ще одна залишилась. Дуже активно, непосидюча, виривається. Так. Так само шукає нову родину. Ось вони. Красунчики. Та за нею однією можна півдня спостерігати і знімати. Оця штука, як виявилося, як я нещодавно дізнався, називається креденс. Оце комод. Да. Комоди, шафа. Два в одному. Угу. Йому багато років. Навесні я його хочу трошки почистити і пофарбувати. Щоб він трошки новіше виглядав. Трошки відреставрувати. Це він так само був в цьому будинку, так, залишився? Так, да. Саме на цьому місці. Тут багато що було. Я тільки з квартири привіз оцей письмовий стіл, комп'ютер, музичний центр і тумбу під нього. І ще там були. Невеличку річ. І все. Решта, всі меблі були або тут, або оці от стула, їх два. Ці стула-трони це мені подарували. Так, а я так, оце хто, розкажіть? Це Олексій Павлович Фльоров із дружиною. Вони жили в цьому будинку, саме фото на фоні зовнішніх стін цього будинку. Так. Жили в цьому будинку з 1943 по 54 рік. До своєї смерті він тут жив. І цілком вірогідно, що в цьому будинку бував преподобний Лаврентій Чернігівський. Ага, це для не чернігівців або людей невіруючих. Це у нас Чернігівський святий. Я читала його, про його життя. Він саме, його називали плакальщик, бо він
дуже переживав за життя кожної людини. І він просив Бога саме за життя простих людей. Хай ми коли-небудь тут недалеко будинок, в якому він так само проживав певний період свого життя, мабуть, ми так само туди сходимо. Так, це ваша колекція? Це моя найдавніша колекція, колекція значків з гербами міст. А я цю колекцію почав збирати, коли мені було 9 років. Це був 81 рік. Зараз в колекції близько 3000 знаків. Це міста бувшого Радянського Союзу, чи так само за кордон? І за кордоном теж. Тут і Європа є, і Південна Америка трошки. Ну, здебільшого, звичайно, так. Це що дотягнув, герби показує. Міст здебільшого колишнього Радянського Союзу. Так, близько ми всю колекцію не можемо показати. До речі, ви можете просто зупиняти відео і роздивлятись, кого що цікавить. Рогачі. Так? Використовую їх за призначенням. Інколи я в печі варю їжу. Коли я вже почав тут жити, я вперше в житті спробував приготувати їжу в печі. Воно так, смачно, воно, звичайно, да. Дуже смачно. Це хто не куштував, то тому навіть і пояснити не можна, бо нема з чим порівняти. Воно ніколи не приготується на іншому вогнищі. Так. Боже. Вам просто не можна передати тепло від груби, від печі. Це щось. Це просто щось. Це моя кішка Моня. Красотик. З Городнянщини її приніс. Так само, так? Да? Угу. На жаль, я не знайшов ні дати виготовлення, ніякого клейма, ні майстра. Бо думаю, що це як мінімум початок 20-го століття. Це мені подарували два таких крісла, майже однакові, одного майстра. Які ніжки, яке різьблення. Ну, от на цьому кріслі троні я зараз сижу за письмовим столом і пишу свою нову книгу. І так, пан Олександр, як я вже казала, він мандрівник, письменник. І ось ми бачимо перед собою книжки ним написані. Розкажіть нам що-небудь. Ну, майже всі ці книжки, вони мають пряме відношення до моїх мандрівок. Це або книжки про мандрівки, або книжки про ті дослідження, якими я займався під час мандрівок. Є книжки на футбольну тему. От, зокрема, от книга «Легенда молодості нашої», присвячена жіночій футбольній команді «Легенда Чернігів», з якою я багато років, до якої мав пряме відношення. А це, до речі, моя, не можна казати, остання, крайня книга, називається «Виживаємость в сучасному світі». Це абсолютно новий для мене жанр, в якому я написав книгу. От, є романи. Це, я перепрошую, «Сина Василівка». Так, я хочу сказати, що пан Олександр так само став на захист Чернігова з перших днів. Правильно я зрозумів? Так, з 8-го дня я брав участь, з 3-го березня.
Я в складі ЗСУ був. І перше місце, де ми тримали оборону, це Новоселівка. Потім була Бобровиця, потім північ області. Мене просили відзняти зруйновані частини міста. На жаль, я поки що не можу, я не готова. Мені дуже складно. Я переживала облогу міста в Чернігові. І, на жаль, поки що я не готова відзняти це все. Мені дуже складно це все згадувати. І... Це історичний роман «Парагвайське щастя», написано за підсумками мого двохмісячного перебування в 18-му році в Парагваї, коли я досліджував життя українців там. Як українці потрапили в Парагвай? Шукали кращої долі? Так, це були 30-ті роки, і переселення було переважно з Волині, яка на той час була під Польщею. А Парагвай тоді закінчив війну з Болівією. Мали багато втрат людських, треба було поповнювати населення і освоювати південні землі, доволі плодовиті, але майже безлюдні. І близько 2000 сімей українців, майже всі з Волині, поїхали туди жити. І зараз вже третє, четверте покоління там. І в назві книзі я намагався відобразити те, за чим туди українці їхали і що вони отримали. А можна я спитаю, чи хтось з них, вони зберегли коріння українське, щось пам'ятають, мова, традиція? Старші щось... люди, так. Старші люди зберігають і традиції, і мову. Ну, молодь уже іспанською говорить, тому що асиміляція, це річ не благана. Асимілювались, да. Одне-два покоління ще так, а потім вже ж, що ти не роби. А скажіть, будь ласка, де можна придбати ваші книжки? Мої книжки можна придбати або особисто у мене, або в магазині Інтермеццо. Да, і ще мої книги є на Чернігівській барахолці. Теж вони продаються. На нашій Чернігівській барахолці? Так. Олена Ягодовська продає. Інколи мене запрошують виступити. Це можуть бути турклуби, бібліотеки. І там теж я продаю свої книги. Не так давно в мене був виступ в Бахмутській бібліотеці. Кого цікавить, я надам посилання на сторінку Олександра, з дозволу, можна ж? Так. На його сторінку у Фейсбук, буде в описі під відео. Кого цікавлять взагалі книжки або щось, тоді, мабуть, зв'язуйтесь зі мною або через Фейсбук з Олександром особисто. Колекції почали формуватися вже під час мандрівок. Чотки, холодна зброя і головні убори різних країн і народів. Звичайно. Хтось привозив раніше просто магнітики, а ви... Не можна ж приїхати і нічого не привезти на згадку. Ну так, звичайно. З кожного місця, країни, регіону, де буваєш, хочеться щось привезти на пам'ять. Так колекції починаються. Так от і колекція чоток почалася, і холодна зброя, і головні убори різних країн і народів. Піч. Багатьох цих предметів, експонатів в колекції є своя певна історія, пов'язані з цими ножами або шапками. Так, а що це у вас за двері в минуле? Коли я придбав цей будинок і почав його ремонтувати, то треба було підрівняти стіни, бо вони були трошки похилені. І ми зривали із моїм помічником шпалери,
8 шарів шпалер. Під нижнім шаром були на дошки наклеєні радянські газети 61-62 років. І під газетами ми знайшли ось ці двері, які вели, раніше це були міжкімнатні двері, тому що будинок належав одним господарям, а зараз, а потім це були якби двері вже в сусідню квартиру. Але потім, коли був розділ розподілу квартири, ці двері просто заклеїли і ними не користувалися. Судячи з того, з радянських газет, 61-62 рік, я думаю, що як мінімум 60 років ці двері не відчинялися. Тобто це фактично двері в минуле. Я перепрошую, ви їх відчиняли? Ні, не відчиняв. Ну, тому що вони з того боку теж заклеєні. Ага, щоб не зруйнувати першу квартиру людям. Да, вони ну, да. А раптом вони, у них так само написано двері в минуле. Ні. В тій кімнаті, до речі, теж точно такі ж двері, але ми їх заділили. А ці я вирішив залишити. Як двері в минуле. Це у вас така ялинка своєрідна. Так, да. Ну, це я ще її не прикрашав. Сьогодні тільки в мене будуть іграшки старі. Я її заберу, мені обіцяли. Мені подобається старі без іграшки, я її наряжу, і тоді воно вже так буде дивно. В такому вигляді. Оце от на шафі всі речі, окрім оцього великого годинника з боєм, це також все залишилось від колишніх і попередніх господарів. І швейна машинка Харків, і оці чотири будильники маленькі, а оце от великий годинник, це вже мені подарували. Я його хочу відновити, його можна підремонтувати, і потім на одну із стін повішу, і він буде працювати. Корабель так само привезений? Цей вітрильник я привіз з одної з мандрівок, 2004 рік, із Санкт-Петербургу я привіз його. А оці от наверху, це фотоальбом із моїх мандрівок. Після кожної великої мандрівки я роблю фотоальбом, 300 фотографій, як мінімум. Ви робите для себе чи? Для себе. Всі ви фотографії їх, підписані. Ви їх оцифровували, перепрошую за ні, таке? Ні. Ні, ви любите паперові, так? Да? Так. Ну, це моя бібліотека. Багато книжок з географії, про мандрівки, з історії, путівники по різним країнам. Скажіть же нам все ж таки, ну що вас спонукало? Чи просто цікавість відвідати інші країни? Чи, ну, от... Ну, з дитинства. Чи, можливо, робота у вас була пов'язана, ви там раз поїхали, другий. Це треба дивитися в дитинство. Ага. Дитинство. Я ще в початкових класах школи, у мене найулюбленішими книжками завжди були географічні карти і атласи. Ага. Я роздивлявся їх, мені цікаво було всі ці, де, що знаходиться, які країни, моря, океани, гори, протоки, півострови. А потім з'явилася така мрія все це побачити своїми очима. Звичайно, тоді я ще не думав, що стану мандрівником, але все з часом. Спочатку я починав мандрувати велосипедом після школи, а вже потім я опанував автостоп, самий найуніверсальніший спосіб мандрівок, на мій погляд. І на сьогодні в мене 60 країн світу, які я відвідав, більше 1100 міст, 14 морів, 2 океани, 12 виданих книжок особисто. Я не захоплююсь, тому що ну, одна справа мріяти, а інша справа втілити свою мрію в життя. Ну, мрії треба втілювати. Я про цей будинок теж колись мріяв, а тепер я в ньому живу. Це зайвий раз нам говорить про те, що мрійте. Мрійте, і ваші мрії будуть збуватися. Мрії збуваються. Да. Для цього треба тільки робити кроки, щоб вони збулися. Невідомий, який має близько 150 країн відвіданих. Можна всю життя прожити, не виїжджає за приділи свого регіону, але при цьому бути дуже хорошим чоловіком.
Значить, це мате традиційний національний напій в деяких країнах Південної Америки, зокрема в Аргентині, в Уругваї, в Парагваї і на півдні Бразилії. Мате це, ну не можна це називати чаєм, це скоріше трава. Трава, яка виготовляється з такого, з такої рослини, як падук парагвайський, яка росте от саме в тих країнах, які я назвав. І ефект від цього напою, як від міцної кави. Тут дуже багато кофеїну. Смак специфічний, не кожен його зможе зрозуміти, не кожному цей смак може сподобатись, але він додає енергії, він тонізує. Тонізує і комусь настрою додає. Я почав пити мате ще задовго до Південної Америки, навіть ще коли гадки не мав, що я там побуваю, у 2007 році. Є в Чернігові така громадська організація, клуб «Етнос» національних традицій. І от саме тоді, завдяки цьому клубу, я спробував цей напій мате, він мені тоді сподобався. І коли я вже приїхав до Південної Америки, і люди, які мене пригощали мате і дізнавалися, що я вже давно його пив, вони дивувалися, звідки я знаю про мате, і як я можу пити його з таких років. А аргентинці, уругвайці особливо, парагвайці, для них це не просто напій, це невід'ємна частина життя. Вони п'ють його завжди, всюди, і на вулицях, і вдома, і на роботі. І коли я мандрував автостопом по Південній Америці, по цих країнах, у мене було інколи таке, що водій зупинявся взяти мене тільки для того, щоб я робив йому мате. Тобто його руки зайняті, а в мене вільні. І я можу йому заварювати мате, подавати йому, сам пити. Ну, дуже цікаво. А де ви берете саме? Заказую, замовляю по інтернету, так. Це не проблема. Приводять. Так, да. Цікаво. Я можу зараз показати, як виглядає коробка з-під мате. Давайте, дуже цікаво. Хочу сказати. Це один з найвідоміших виробників мате, фірма Росамонте. До речі, засновники цієї фірми – це брати Хренюки, які приїхали з Волині свого часу. І це їх бізнес, і вже кілька поколінь цим займаються брати Хренюки. Аргентинське мате. Так, мате – це такий напій, який вимагає певного ритуалу пиття. По-перше, сам сосуд, матеру або калібасу треба обіймати руками, щоб відчувати тепло, яке йде від цього напою. І оця трубочка, бомбілья вона називається, її ні в якому разі не можна трогати пальцями. Чому? Тобто вона гаряча? Це просто повіяння? Такий ритуал. Ага, да. Ритуал. Просто тільки от... Добре, торкатися губами і... Будемо пробувати зараз. На даху наводили лад, знайшли ось таку штуку. Це що, одеколон якийсь? Ну, це духи. Я не знаю, скільки десятиліть вони там пролежали. Ви бачите, це пляшечка. Тут ще он ять, твердий знак на кінці. Революційна. Це, так, да, це років 100. До революційна, мабуть, вже треба казати, революції 17-го року, бо в нас так, на території України ми маємо свої революції. Да. Коли я намагався відкрити, я зламав оцю пробку, потім вже її замінив. Угу. І от потім... Воно має запах? Оце, так, да, запах, аромат духів, які пролежали на горищі, мабуть, 100 років. Приємний запах. Я насправді його відчула, закривайте, щоб не видихався. Запах століть. Доволі приємний запах. Чогось мені нагадує щось соснове. Я теж спочатку подумав, що це якийсь хвойний екстракт. Uh-huh. Потім мені сказали, що це духи можуть з часом. Ну, але все одно запах так, приємний. Да, так, ну що хочу сказати. Спробувала. Спробувала. Смак гіркуватий, але кава так само гірка. Так, як вам розказати, який смак? Якщо ви пили якісь трави, ну так, присмак трави,
не можу сказати, якою, кожна трава має там свій якийсь присмак, але трава гіркувата спочатку, але після смак гіркий дуже швидко проходить, і хочеться наступний раз зробити ковток. Тобто ковтнути хочеться. От, дуже дивне відчуття, насправді, дуже дивне. Мабуть, мені сподобалось. Мабуть, найбільші мотомани в світі – це уругвайці. Вони навіть, якщо йдуть по вулиці, у них за спиною рюкзачок спеціально. Там відділення для моте, для термоса. І на пляжі, і на роботі. Так дивно. Долівка, до речі, це дубові дошки 5-сантиметрової товщини. Це ті дошки, які з самого початку, як будинок спорудили, так вони лежать. І такі ж самі дошки перекриття на даху. Тобто будинок строїли на віки. Так. Назавжди, на багато поколінь. За одними даними, цей будинок споруджував якийсь знатний залізничник, але 1852 рік, якщо ці цифри вірити, тоді ж не було залізниці тут. Залізничник не міг бути. А інша версія, що це будував поліцмейстер чернігівський. От якби дізнатися історію цього будинку, копнути аж туди, буду намагатися. Це треба піднімати матеріали в історичному музеї, в архівах. Вони не надають? Далеко, вони доступ надають? Ну, я думаю, що мені нададуть. Здебільшого тут мусульманські кібетейки, але є і дещо є інші. Афганський поколь, єврейська ярмарка, сербська карнавальна, кубанська папаха козача. Де саме? Ну, там. Ага, ото. Турецький, чеченський, інгушський, грузинський, таджикський, узбекський. У 2008 році в мене була мандрівка по Прибалтиці, і в місті Рига, в латвійській столиці, мене познайомили з Борисом Мокером. Це наш земляк, він із Ніжина, він живе в Латвії. І на одному з латвійських радіоканалів він веде передачу ретро-музики, називається «Evergreen». Кожного тижня 20 хвилин передача. І коли я був в нього в гостях, він записав мені 12 годин своїх передач. Угу. Тобто 12 годин у мене лунає ретро-музика. І це якраз чудовий фон приймати гостей під цю музику. Я завжди включаю, коли мені гості. Багато людей, які до мене потрапляють, вони дивуються, як низько в мене вікна. Ви помітили, як низько вікна? Да, я розумію, що вулиця піднята, мабуть, будинки більш нові, дорога насипана. Я бачу фото цього будинку кінця 40-х, вікна були трошки вищі, сантиметрів на 15. Культурний слой. Шар виріс. Тут земля, асфальт. Я раніше... Не знаю, наскільки раніше, може в дитинстві, ну, тобто, коли бачила будинки, не розуміла, як будинки вростають в землю. А ось так воно роками-роками, поступово-поступово, ніхто їх не засипає спеціально. Ну, ось долівка або на одному рівні, або на кілька сантиметрів нижче, ніж рівень землі знадолу. У мене таке враження. Ну, я хотів так зробити, щоб саме такий будинок був, щоб і музей, і я тут жив, і приймати гостей, щоб їм тут подобалось. Це те, що я втілив в свої бажання.
Особливо воно з'явилося, коли я дізнався про історичну сутність цього будинку. Що тут фльор вже. І скажу по секрету, мій будинок вже поставлений в екскурсійний маршрут по Лісковиці. Угу. Я буду приймати екскурсантів. Я вам бажаю успіх. Справді, у вас так приємно. За вікном сніг, у вас тепло. Так. Ось, до речі, є контакти Олександра. Там ми показували книжки, тож ви можете виходити на особисте спілкування. Що ж, на цьому, мабуть, сьогодні все. Якщо вам сподобалось, напишіть, будь ласка. І ми ще раз завітаємо до Олександра в гості і задоволенням послухаємо про його мандри. Дякую, що подивились. Заходьте ще. На все добре.